Комунального закладу не припробковувати. Проводьте. Прошу. Это по великому будівництву зробилося приймання. Це лікарня, так. Вони на початку вони не розбіжалися, продовжили такі дівчата тендітні, продовжили працювати і показували дійсно мужність за все, за весь цей період. Яка побудована як за програмою «Велике будівництво». Завідувача реанімаційним відділенням, теж наш номінант на орден мужества. І зараз ми забезпечені усім, щоб робити найсучасніше оперативне втручання на судину головного мозку, при опухлені на головному мозку. Це не безпеково. Власне, цього визначає сюжетно. Не вистачає на оперативну першу з інших лікарень звезли. А навчальність 36-ї бригади наших морських піхотинців, які були на Азовсталі. Все є, я розумію. Кухня є. Жінки деякі поїхали, але всі лікарі і жінки-лікарі залишилися в лікарні. Дігітальний. Декілька УЗІ сканерів, причому Доплер сканер, портативний, який можна буде брати до палат, не змушуючи пацієнта спускатися на перший поверх. Завтрашнім святом, вашим професійним святом. Зараз, в принципі, ніхто особливо не вітається, тому що такі часи. Але це свято важливе, дуже важливе для всіх нас, повірте, День медичного працівника. Тож напередодні цього свята хотів би вас привітати і хотів би подякувати. Те, що зараз бачив, скільки сил було віддано, скільки днів, те, що мені розказали. Лікарі, якби всі тут працювали, майже безперервно, 100 днів, не майже, а безперервно, і не відходячи від пацієнтів. Напевно, навіть неправильно сказати пацієнти, тому що ми зайшли і до цивільних людей, і до хлопців військових, які поступили до вас, і цивільні. Один такий дядька мудрий, він сказав, що ні, тут чужих. Тут всі свої приймали як своїх, а лікар сказав, тут чужих нікого не залишилось в цій лікарні. Тож, те, що ви зробили таку атмосферу, я думаю, ви це зробили завдяки тому, що ви такі люди. І я хочу вам подякувати не тільки за вашу велику роботу, і за те, що ви так людяно ставитесь до пацієнтів, як до своїх близьких, і за те, що ви абсолютно героїчні люди, які нам даєте життя і зберігаєте життя всім нам, військовим, цивільним, всім людям. Я думаю, що військові завжди кажуть, вітаючись, бажаю здоров'я. Я думаю, буде справедливо. Ви також на фронті з першого дня захисту здоров'я. Хочу вам всім побажати, вашим рідним, близьким, побажати саме здоров'я і подякувати. Завдяки вам є така наша держава. Слава вам і слава Україні! Хотів би подякувати. Те, що зараз бачив. Майже без перегляду. Навіть неправильно сказати пацієнти, тому що ми зайшли і до цивільних людей, і до хлопців військових. Всі свої приймали як своїх, а лікар сказав, тут чужих нікого не тягнути. Нам даєте життя, зберігаєте життя всім нам. Найважливіше.